Російський диктатор Путін вчора нібито виліз зі свого бункера та разом із багатотисячною проплаченою масовкою приїхав на стадіон Лужники, на якому проговорив аж 3 хвилини. І це зауважте після своєї 2-годинної промови. Звичайно, і з чим пов'язане таке швидке закінчення, невідомо. Однак цілком можливо, що його вік вже не дозволяє проводити 2 великі виступи поспіль. Це дуже важливо. В этом смысле сегодня при защите наших интересов, при защите наших людей, при защите нашей культуры, языка, территории, все, весь наш народ является сегодня защитником Отечества. Низкий всем поклон. Поздравляю вас с наступающим праздником, Днем защитника Отечества! Ну, є така версія, що це просто були 2 різні Путіни, і той Путін, який виступав перед цими зборами федеральними, це була версія Путіна, тобто версія двійника Путіна, така балакуча, а от коли він на Лужниках виступав, то це була версія якась коротка, лаконічна. І це видно неозброєним оком, якщо ви порівняєте ось ці 2 звернення, 2 виступи, то цей Путін більш гладкіший, більш пухляш. Так, пухляш. Путін пухляш. І тут Путін при своїй промові не кашляє на тій промові, яка відбулася 21 лютого на федеральних зборах. Путін там ледве говорив і через кожне слово. Там навіть зробили матеріали, там наші колеги-журналісти були, що взяли, вирізали всі варіанти, коли він кашляв, всі фрагменти, і там можна було десь на хвилин 5-10 взяти тільки його кашлю самого. Триває 365-й день так званої триденної спецоперації. Однак у рашистів усе нібито йде за планом. Тож саме тому кримський гауляйтер Сергій Аксьонов заявив, що Путін підтримує його ідею стосовно будівництва фортифікаційної лінії оборони на тимчасово окупованому півострові. Гауляйтер сказав, якщо ця споруда не знадобиться, то потім туди будемо водити екскурсії. Але зараз нехай воно буде так. Можемо допомогти рашисту з клієнтами на його екскурсії, адже першим, хто відвідує ці споруди, будуть Збройні Сили України, коли зачищатимуть півострів від ворожої нечисті. Ну і також останніми виступами Путіна залишились незадоволені навіть кремлівські пропагандисти. Проте вони все одно змушені шукати в 2-годинному потоці маячні щось сакральне та філософське, аби потім було б хоча б про що мати говорити в їхніх пропагандистських програмах. У наступному відео рупор Кремля Соловйов теж висловився стосовно промови божевільного пенсіонера. Суть очень простая. Нам объявлена война. Война на уничтожение нашей страны. Это никакая не война с Украиной. Это война пока на Украине, хотя судя по тому, что несут поляки и прочие. Эта война недолго будет на территории Украины. Есть высокий шанс ее расползания. Дело то, что сейчас происходит, понимаете? Сейчас это дело всей нашей жизни. Вот у каждого поколения есть своя война. Но такой войны несколько поколений не видели. Но мы впрямую воюем с американцами. Ну вот, ну реально, мы воюем с ними впрямую. Поэтому, мужики, давайте вот отнесемся ко всему происходящему более чем серьезно. Ну время такое. Время такое. А вчерашнее выступление президента, ну я вам скажу, это более чем серьезно. Это глубокое, продуманное, серьезнейшее послание. И мы можем только, ну, гордиться, что в это тяжелое время в нашій країні такий президент. Так, це, до речі, згадується анекдот, коли там розмовляють між собою там дві пані, і одна запитує, ну, а що там війна? Ну, там російська сторона, а що там війна? Каже, ну, в Кремлі говорять, що воюють проти Америки. А, зрозуміло. Ну, і що Росія? Ну, втратила там 140 тисяч своїми вбитими і важко пораненими. Ну, а що НАТО і що Штати Америки? А Штати, Сполучені Штати Америки і НАТО просто на війну не з'явилися. Ось, тому в різних варіаціях цей анекдот ми чули, але в будь-якому разі ні Штати, ні НАТО в Україні не воюють. Якби в Україні воювали проти росіян натівські підрозділи або американські підрозділи, морські піхотинці, морські котики, то давно би, напевно, спільно з Збройними силами України нам вдалося би вибити з території України рашистську нечисть. І
Речник Путіна Дмитро Пісков не став коментувати новину про те, що на Росії провалилося випробування їхньої, так би мовити, легендарної ракети «Сармат». Посадовець зазначив, що вся ця інформація є нібито прерогативою Міноборони Росії. Однак при цьому Пісков і не спростував цю новину. Ось така країна-терористка. Але якщо у Кремля все ж таки є проблеми з цією ракетою, то вони сміливо можуть звернутися до Рогозіна. Адже у нього є досвід роботи з так званим ураженим центром прийняття рішень. Поки випробування із ракетами в РФ зазнають невдачі, на вулицях держави-терористки був помічений так званий «Сармат-мобіль». Невідомо, куди саме він їхав та навіщо, однак зрозуміло те, що до Вашингтону йому ще дуже далеко. От Едуард возмущається, я ж наоборот йому допомагаю. От зараз от це от відео увидять, і німці з французами одразу передумають ці абрамси поставляти. Кажуть, да ну, нічого собі тут такое от, такое от. Да? А у меня вопрос, Эдуард, а у вас есть разрешение на перевозку боеприпасов в черте города? А что это? Сармат на Америку, на Вашингтон? Это информационный продукт. А, дерьмо? Дерьмо, то есть не настоящее? Конечно, нет. Ви ж дурні росіяни навіть не розуміють, що це макет зроблений із картону або з чогось іншого, ніяк не буде. Але навіть якщо це тролінг, то все одно хай між собою навіть гризуться росіяни. А в будь-якому разі ми бачимо, що цей «Сармат-мобіль» – це є просто уособлення всієї цієї клініки російської. Так, наскільки в них психологічні якісь викривлення, що він, уявіть собі, автомобілем з макетом «Сармату» збирається на Вашингтон їхати. Ну як він може океан перетнути автомобілем, не зовсім зрозуміло. Якщо ж він збирається запускати цей «Сармат» з території Російської Федерації, ну, то куди що вона долетить? Та, чи долетить вона? Так, якщо справжні «Сармати» російські вибухаючи не спрацьовують на старті, ми бачили так інформацію, що «Сармат» не спрацював під час тестування, то що можна говорити про макети? Ну, нехай дурненький тішиться. І на Росії відреагували на заяву президента Литви Гітанаса Наусєди стосовно посилення допомоги нашій країні. Офіційна представниця російського МЗС Захарова раптом вирішила поговорити про мізки, але оскільки у неї із ними спостерігаються певні проблеми, то вона сказала не зовсім логічну промову про так звані червоні лінії. Давайте почуємо. Меня простите, я, конечно, не знаю, но, на мой взгляд, в головах должны быть мозги, а не красные линии. Если в мозгах красные линии, значит, там нет мозгов, что печально. Но, судя по заявлениям и литовского президента, и многих других представителей литовского и не только режимов в странах НАТО, у них действительно в головах какие-то красные линии, возможно, еще черные квадраты. Так, ну, пані Захарові можна тільки сказати словами, відомими словами всім росіянам, закусувати треба. Так, ну, по цій розмові видно, у кого мізків немає. Це були усі вісті з болот. Ми ефір на Постров ТВ продовжуємо далі.